історичний рекорд. Дитячий кліп про акул набрав 10 мільярдів переглядів. Так, Baby Shark Dance – всесвітньо популярне відео зі співами та танцями на одноіменну мегахітову дитячу пісню побило рекорд переглядів на YouTube. Воно стало першим відео у світі, що коли-небудь долало таку позначку. Зазначимо, пісня випущена у червні 2016 року. Вона стала світовим феноменом завдяки мелодії, що запам'ятовується, та захоплюючим текстам. Вона вже занесена до Книги рекордів Гіннеса як найвідоміше відео.